Сьогодні колектив головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій вкотре демонструє свій поступ в галузі запровадження європейських стандартів щодо захисту населення і територій в разі надзвичайних ситуацій. В першу чергу це стосується методики підготовки пожежників-рятувальників. Значить, нашою задачею буде в даному випадку оцінити розподіл температури даної термокамери. І для цього ми застосовуємо новітні технології, які були завезені за спонсорські гроші до нас з Америки в певний час. І будемо оцінювати розподіл як ззовні, так і всередині камери. На флеш пам'яті подальшою роботою. На відстані біля евакуаційного виходу ми можемо передати інформацію інструктору для того, щоб він міг якнайшвидше вийти з даного приміщення або застосувати різноманітні засоби захисту, це і для пониження температури, або збільшення, зменшення продуктів горіння безпосередньо в самій камері. Небезпечні фактори, шляхи зменшення, проведені всередині температура нарощується з кожною хвилиною. Це свідчить, що на пожежі не можна гаяти час і треба як може швидше, але теж безпечніше працювати.